кожен цих маленьких дівчаток і хлопчиків, які є, базара прозвучить наша з вами пісня «Україночка, яка повлітала зі мною всі світи». Давайте їх сюди. Шкода, що їх ніхто не бачить, їх велика сцена має бути для них. Пісня, яка облітала зі мною всі світи, і де б я не була, куди б я не приїжджала. А були такі країни, коли я казала, є така країна, Україна. А сьогодні я кажу, Україна має бути вільною країною. І нехай Україночка об'єднає сьогодні нас у цьому залі. Україночка! Сюди поскорбно. Христина! Христина Мій! Наші дні.